Приходить вік, коли ми всі хотіли, хочемо всі люди стати дорослими. Маємо, коли нам вже 14-15 років, ми всі хочемо вже бути як можна швидше вже дорослими, щоб вже приймати свої рішення, щоб робити те, що я хочу, а не те, що батьки говорять. І ми всі проходимо через, ну, проходимо цей вік, цей етап життя, коли ми хочемо бути дорослими, навіть коли нам ще мало років, 13, 14, 15, 16, нічого не знаємо про життя, але ми вже хочемо вирішити, де ми будемо, з ким будемо, і взагалі чим займатися в житті. І незалежно від батьків, від думки батьків. Потім, це також те, що цікаво, цей етап проходить, і приходить інший етап з часом, коли нам хотілося б опять стати дітьми, щоб вже не турбуватися, не мати проблеми, щоб хтось за нас вирішував, як батьки в дитинстві. І тоді ми починаємо цінити те, що і батьки робили, як вони боролися за нас, да? За те, щоб ми, нас поставити на ноги, щоб ми могли стати правдивими людьми, дати нам чи виховання, чи майбутнє. І приходить час, коли нам хотілося б стати насправді дітьми. Але не до кінця. Бо з одного боку ми хотіли б бути дітьми, щоб хто за нас вирішував наші проблеми. Але все одно, з другого боку, ми хочемо цю владу, да, цю вільність. Ми вже скуштували, що це означає приймати, да, свої рішення. Зараз інколи приходить і друга людина, це може бути наш шеф, керівник, духовний отець, може бути настоятель, настоятелька в чернечих спільнотах, може бути хтось інший, приятель навіть, і скаже нам, що нам робити, і вже бунт. Да? Що ти мені кажеш? Да? Що ти знаєш? Ну, я самостійний, я незалежний, я вже дорослий. І ми живемо в цьому парадоксі. З одного боку, хотілося б бути маленьким, з другого боку, все одно, раз ми скуштували цю владу, ну, нам вже подобається, да, приймати рішення і сказати іншим, що їм робити. Про це і сьогодні каже Ісус Христос. Хто буде найбільшим серед нас? Да? Апостоли між собою говорили, може, сперечалися, хто найголовніший, чи це той Петро, кого назвав Ісус Христос саме Петром, бо його ім'я правдиве було Симеон. І Ісус назвав його Петром, бо знаємо, да, що це означає скела, да, латинською мовою, і грецькою мовою це означає скела. Ти будеш Петром, бо на цій скелі я збудую свою церкву. Чи це насправді той Петро, Симон Петро, чи це є Йоанн, чи це є Яків, і вони почали сперечатися між собою. Хто найголовніший? Дивно, вони жили з Ісусом Христом, бачили Його, і все одно не вчилися від Нього. Бачили, як Він служить людям, і все одно не вчилися від Нього, не брали приклад від Ісуса. І вони жили з Ним. Це не так, що вони просто прийшли, почули проповідь якусь, і їм сподобалося, і пішли додому. Вони постійно жили з Ісусом. І все одно були такі розмови. Хто найголовніший? Хто більш серед нас? Да? Ми всі бачили, наприклад, зараз Святішого Отця, Папу Франциска, коли він був на Кубі, коли був в США в ці дні останні, що він підходив до кожної особи, що він шукав дітей, що він покладав свої руки на голову дітей, що він саме шукав найменших, можна сказати, але чи ми потім, ті, які ми це бачили через наші екрани, чи ми, християни, візьмемо приклад від нього і так само будемо шукати покинутих людей, тих, котрих інші покидали, да? Чи ті, які сидять в в'язниці, хтось з нас
позвонить, може, людині, котра сидить в в'язниці, і ми знаємо її. Хто буде дзвонити зараз? Хто піде в лікарню, щоб відвідувати не свого батька, котрий там лежить, або маму, або брата, але взагалі просто людину, котра там є. Я також інколи можу сказати, що знаю цей приклад Ісуса Христа. Можу зараз визнатися, що не завжди чиню так, як і Він чинив. Тому дуже варто повертатися до цих слів Євангелія. Якщо ти хочеш бути більшим в очах Господа, навчися стати маленьким в очах людей. Навчися і будь готовим інколи бути покинутим. Ну, ми вже знаємо тебе, ти християнин, ти маєш таку віру, ну ладно. Інколи будуть сміхатися з тебе, інколи будуть вважати тебе за нікого. Будь готовим. Ісус каже, що тоді ти будеш більшим насправді за інших людей в очах Бога. Коли говорили про це, що зробив Ісус? Покликав дитину, ти йди сюди. Хто звертає увагу на дитину? Що він робить? З ким грає? А, ну, дитячі справи, да? Хто звертає увагу на дитину? Ніхто. Ну, він хай грає зі своїми, ну, друзями. Да? А Ісус покликав саме цю дитину, звертав увагу на дітей, там були діти, покликав одного, іди сюди. Ось, хто хоче бути великим в очах Бога, хай буде як один із цих. Хай прийме цю дитину. І прийняти дитину це не означає, ну як це сказати, хто покидає дітей? Ніхто не покидає дітей. Але прийняти дитину це означає прийняти до свого серця, стати немов дитиною з дитиною, грати в рівні дитини, спілкуватися в рівні дитини. Не намагатися зараз бути, мати владу якусь, стати дорослим. Але насправді бути покорним, маленьким, бути дитиною просто, залежним перед усіма від Бога. Дивіться, діти залежні від батька, є будь-яка потреба у них, і до кого вони приходять? Чи до тата, чи до мами. Не? Мамо, мамо. Тату, тату. А ми інколи маємо проблеми, а я сам собі, ну, справлюсь, да? Зі своїми проблемами. Не? Каже Ісус Христос, хто приймає цю дитину, той насправді буде більшим в очах людей. І поставив як приклад для нас дитину саме. Дитина, котра постійно шукає свого батька. Є будь-яка потреба у дитини і завжди чи до мами, чи до тата приходить. Каже Ісус Христос, ви будьте такими. Замість того сперечуватися, хто буде вирішувати, приймати рішення, ви будьте такими, що будете шукати Батька свого Небесного перед усіма, але також і інших людей. Хай Господь Бог допоможе нам стати покірними сьогодні. Це можна конкретно потім реалізувати в наших сім'ях, родинах. Також і суперечки, хто приймає рішення, чи чоловік, чи дружина. Ну, є суперечки, да? От, хто головніший тут. Ну, і можемо також намагатися керувати іншими людьми, да? Чи дітьми також, щоб вони робили, були такими, як я. В моєму дитинстві я робив так, і ти мусиш робити так. Мені, мій батько говорив так, а ти також так само. Можемо мати очікування навіть щодо особистих дітей і керувати ними також. Щоб вони досягли, наприклад, те, що мені не вдалося в житті досягнути. Ти мусиш вчитися такого і такого, бо це важливий предмет, бо тут потім буде кар'єра, бо потім ти мусиш бути таким успішним. Ісус Христос каже нам, бути покірними. Не суперечитися. Хто головний тут? Головна мусить бути завжди любов. Хай Господь Бог допоможе нам цим жити сьогодні в наших домах, в наших місцях роботи, там, де ми є.